Сполучені Штати Америки підтримують Україну під час Курської операції, повідомила речниця Пентагону Сабріна Сінг. Проте, за її словами, Міноборони США ще визначає, як операція на Курщині вписується в стратегічні цілі України на полі бою. Ймовірно, йдеться про створення буферної зони, про що раніше говорив Володимир Зеленський. За словами Сінг, аби уточнити це, очільник Пентагону збирається найближчими днями поговорити з міністром оборони України. З нами на зв'язку Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго дня. Вітаю, зі святом. Зі святом. Зі святом навзаєм. Пане Дмитре, з приводу сказаного і, знаєте, написаного в тому числі нашими західними колегами. Перше, знаєте, чим хочу у вас поцікавитись? На вашу думку, скільки, в принципі, ось ця... Я би її назвав навіть така біля воєнна історія навколо Курщини буде хитатися. Біля воєнна, що ви маєте на увазі? Я маю на увазі ось ці, знаєте, роздуми опосередковані про там доцільності, якісь ось такі. Знову ж пригадаю статтю, де наші західні колеги чомусь пишуть про якісь фантастичні котли, які можуть бути. Навіщо це? Ну, дивіться, чим більше проходить часу, звісно, інформацію про Курську операцію і світова спільнота, і українське суспільство спочатку сприймало з великим піднесенням. Росія наразі активізувала свої інформаційно-психологічні операції в Україні. Я думаю, ви бачили неодноразово в соцмережах, коли на противагу Курській операції поставиться Покровський напрямок, де зараз дуже складна ситуація. І, мовляв, говорять, що краще ці всі сили були кинуті саме на Покровський напрямок, що там, власне, не вистачає боєприпасів, не вистачає людей. А от чому, навіщо ми пішли на Курщину? Це класичне російське ПСО для того, щоб просто-напросто змістити акценти, тому що якби ми воювали з росіянами в лоб-лоб, це особливо б не вирішило ситуацію, бо вони нас перетиснуть і числом, і військовою силою, і снарядами. Тобто вони намагаються підтримувати оцей вогняний вал. Якщо ж говорити про західну пресу, тут так само з'являються і додумки. Тут, я думаю, є класичне полювання на гарячі заголовки, коли з неназваних джерел просто-напросто роздуваються всілякі різноманітні теорії для того, щоб просто привернути увагу. Наразі наша операція на Курщині триває. Просування наших військ не зупинено. Пріоритетом залишається, звісно ж, Корнієвський напрямок. Ми, зокрема, оточили і місто Крим'яне. Те, що менша динаміка, це саме на південний схід від Суджі. Там є також просування наших військ, але не таке динамічне. Ну і, звісно ж, Гушківський район, який ми десь взяли під вогневий контроль, де можуть перебувати, за різними оцінками, від 2,5 до 3 тисяч російських військових, які, я сподіваюся, в перспективі поповнять обмінний фонд, тому що не всі з росіян поки що готові здаватися. Зокрема, активно зараз курсує інформація про бої у селищі Мала Лопня, де російський гарнізон закрився в жіночій колонії і намагається там тримати кругову оборону. Тому події ще тривають. Наша армія і далі намагається висуватися на вигідні для себе рубежі, щоб просто на підходах виманювати і знищувати резерви російських окупантів. Пане Дмитре, хочеться бути обережними в тих словах і висловлюваннях, які стосуються цієї операції, тому що зайві роздуми вони можуть нашкодити. Але є питання, які жваво обговорюються і які можуть допомогти нашим воїнам. Зокрема, це використання західної зброї на території ворога. У нас є вже дозвіл від Канади, яка дозволила українським військовим використовувати отриману бронетехніку на території Росії. Лишається слово за Сполученими Штатами Америки, європейськими країнами. Дипломатична війна, вона так само ведеться. І вона не менш важлива складова цієї війни, яка безпосередньо відбувається у нас на території і зараз на території Росії. Чи отримаємо ми такі дозволи? І як швидко? Чи є в нас час на очікування? Я думаю, що ми отримуємо дозволи. Все більше країн публічно заявляють, що можна використовувати ту зброю і техніку, яку отримала Україна від наших західних партнерів. Зокрема, навіть в Німеччині прямо заявляли, що техніка і зброя, яку передав Берлін, стала тепер українською зброєю, Україна може нею розпоряджатися. Інше питання – це використання саме далекобійної зброї. У нас досі не закрите питання використання атакамсів, зокрема, касетних боєприпасів, щоб не дронами, а саме
ракетами вражати російські аеродроми, таким чином знищувати літаки і в перспективі зменшувати натиск по всій лінії фронту керованих авіаційних бомб, які постійно застосовують росіяни. Звісно ж, перші в цьому питанні належить Сполученим Штатам Америки, які, не дивлячись навіть на курську операцію, не хочуть надавати цей дозвіл. І навіть напередодні засідання чергового Рамштайн Вашингтон десь обговорює інші ідеї, зокрема щодо посилення нашої протиповітряної оборони, що, звісно, є важливим, зокрема, цими ж системами IRIS-T, які в парі з Петріотами створюють більш ефективний захист нашого повітряного простору, а також опрацьовується варіанти надання нам ракети JASSM, які це ракети класу повітря-земля, які можна застосовувати з отриманих літаків F-16. Зараз, зокрема, вивчаються технічні деталі і можливості України проводити такі операції. Це, звісно, зброя, яка посилила б наші спроможності, тому що це ракета, яка може бити на відстань десь близько 370 кілометрів по наземних цілях. Але все-таки от щодо остаточної зняття усієї заборони саме на далекобійну зброю, на жаль, ще потребуємо часу. Але я переконаний, що наші дипломати і доб'ються і цього рішення. Пане Дмитре, з приводу сьогоднішнього свята, свята завтрашнього, на вашу думку, пригадуючи, так, ми вже не раз говорили про ось цю таку схильність ворога прив'язуватись до якихось дат, ось у нас є свята, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи зважати цього року на ось такі можливі кроки, так, окупанта, і який вигляд може мати ось ця додаткова агресія? Це будуть обстріли, це будуть додаткові безпілотні літальні апарати, чи це може бути якісь посилені штурми? Як ви це бачите? Це може бути усе перераховано. Я не думаю, що ситуація на фронті кардинально зміниться, бо росіяни, якби могли її змінити, то вони б змінили. Звісно, ризик зростає, особливо дуже важливо не з'являтися в місцях великого скупчення людей. Але маємо і не забувати, що визначна дата також не є гарантією, що Росія буде здійснювати масований обстріл. Всі свої атаки, в більшості свої, вони проводять тоді, коли накопичили достатню кількість резервів, достатню кількість ракет, достатню кількість шахедів. От тоді вони здійснюють масовані обстріли, як, наприклад, ми бачили після Нового року, коли була масована атака на Київ. Тому питання безпеки і дотримання правил безпеки під час повітряних тривог – це не лише питання Дня Незалежності чи інших державних свят, це щоденне питання, і українське суспільство, ну, має до цього звикати. А пане Дмитре, знаєте, про що хотіла ще у вас запитати? Закінчується літо, лишається так трохи менше, ніж тиждень. Переходимо до осені. Проміжні підсумки військової кампанії для українських воїнів. Що ми можемо зараз сказати? Які успіхи в нас були? Де нам було найтяжче? Можливо, поразки? Найтяжче нам було, звісно ж, на Покровському напрямку. Я не думаю, що росіянам вистачить сил, хіба що якщо вони ведуть якісь зовсім свіжі резерви, щоб штурмувати місто саме цього року. Десь впродовж вересня, аж до того, як почнеться осіння негода, росіяни будуть намагатися підтримувати свої наступальні дії. На Покровському напрямку ми зараз не можемо закріплятися і будувати сильні фортифікації, тому що ми знаходимося в низовині, ми, знищуючи ворога, так, десь постійно відходимо. Просування росіян на цьому напрямку десь орієнтовно 400 метрів на день. Але разом з тим, зараз росіяни будуть впиратися уже в каскад водних перешкод, це, зокрема, річки Журавка та Казаний, Турець, а також невеликі ставки, які є в цьому районі, і їм доведеться думати, як їх долати. Скоріш за все, росіяни, оце угрупування центр, яке штурмує Покровськ, буде намагатися його перегрупувати і вводити якісь більш нові свіжі сили. І разом з тим, варто не забувати, що на підході до Покровська є місто Селідове, де так само активно будується фортифікація, зокрема, мої друзі, які служать на цьому напрямку, ну, розповідають, що вони фактично в день і ніч намагаються рити окопи, якось утримувати позиції. Бо без Селідова росіяни не зможуть далі безпечніше рухатися на Покровськ, бо інакше вони отримують у фланг від українських збройних сил. Тому, звісно ж, ситуація тут тяжка, але я не міг би сказати, що вона уже так 100% фатальна. Ну, а найбільшою перемогою це, звісно, Курщина, яка знову-таки повністю перевернула цього року наративи про російсько-українську війну.
Пане Дмитре, і ось на ось цьому тлі ми якось, як мені здається, у всякому разі, недостатньо уваги приділяємо тому, що відбувається на півдні. Можливо, прокоментуєте, ну, починаючи з Курахівського напрямку, де зараз якраз такі відчайдушні бронетанкові атаки ворог застосовує, ну і далі до Херсонщини. Якщо говорити про південні напрямки, то з'являється інформація, що все-таки окремі підрозділи тилові, які утримували окуповані території, їх знімають саме на Курщину. Десь загально можна оцінити, що приблизно вони задіяли 5 підрозділів загальної чисельністю, десь 5 тисяч чоловік. Вони все-таки в процесі передислокації саме на територію Російської Федерації. Якщо говорити про Харківщину, то тут є дійсно героїчний подвиг 3-ї штурмової бригади, яка змогла зайняти позиції цілого батальйону росіян з 20-ї армії, зірвавши таким чином нові наступальні дії ворога на населений пункт Макіївка. Ми десь звільнили до 5 квадратних кілометрів нашої території. Росіяни все-таки Покровщину визначають найпріоритетніший. На інших напрямках це переважно обстріли, це штурмові дії, але якихось таких серйозних змін вони не зазнали. Стоїть часів яр. Не дивлячись на те, що було багато місяців тому прогнози, що місто впаде, ми все-таки тримаємо лінію оборони по каналу, не даємо росіянам закріпитися, вони через нього переходять, потрапляють під вогонь артилерії і змушені відходити назад. Тому все-таки більше потрібно віри в наші сили оборони, і не дивлячись на те, як нас закидують інформації, точно ситуація ще, ну, скажімо так, не вирішена. Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що були з нами, за ваші коментарі. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.